Місто не буде відкривати ані сільгоспярмарки, ані ринки. Станом на цей момент жоден з ринків або жодна з ярмарок не може проконтролювати дотримання відповідних санітарних норм, не може проконтролювати дотримання обмежень щодо кількості покупців або відповідного розподілу між торговими місцями. На сьогодні ринок і ярмарок може бути небезпечний для нашого з вами життя і здоров'я. Станом на зараз в місті Києві відкриті продуктові магазини, відкриті супермаркети, відкриті кіоски, які торгують продуктами. На сьогодні немає шалених черг в цих магазинах. Станом на зараз немає жодної адекватної необхідності жертвувати чимсь життям чи здоров'ям заради відкриття ярмарок. Постанова головного державного санітарного лікаря не регламентує обов'язковість відкриття ринків або ярмарків. Постанова головного державного санітарного лікаря тільки встановлює мінімальні базові санітарні вимоги у разі їх роботи. Відкривати чи не відкривати – це якраз питання міста. Місто на сьогодні це питання вирішило доволі чітко. Відкриття ринків і ярмарків до покращення епідеміологічної ситуації не буде.